Та три бронзи. Восьмий змагальний день на Паралімпіаді в Парижі приніс ще 5 медалей Україні. Наталія Ніколайчик уперше виборола золото в дзюдо в категорії до 48 кілограмів. У фіналі змагань вона здолала японку Сідзуку Хангай. Досі українка двічі ставала бронзовою призеркою у 2012 та 2021. Золото і у штовхальниці ядра Марії Помазан. Для неї це вже третя нагорода найвища в кар'єрі на Паралімпійських іграх. А Павло Баль взяв першу бронзу в історії України у шосейних перегонах з гендбайку. Бронзові нагороди також здобули дзюдоїстка Анжела Гаврисюк та Данило Чуфаров у плаванні на 100 метрів брасом. Відтак Україна посідає 7-е місце в медальному заліку. І більше про виступ наших паралімпійців в Парижі розпитаю Наталію Гарач, речницю Національного паралімпійського комітету. Я вас вітаю, пані Наталію. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора, Україно! І вітаю вас з такими перемогами, але для початку от про загальні показники нашої паралімпійської збірної. Яка кількість ліцензій, які вибороли українські спортсмени наразі і в яких дисциплінах ми представлені? Ну, ліцензії ми виборювали до Паралімпіади, до початку Паралімпіади, їх було 126, а зараз це вже не ліцензії, це вже нагороди. І ось в нас наразі 60 медалей. Крім тих, що ви сказали, нещодавно було здобуто ще одна бронзова нагорода в естафеті у плаванні. Щойно була здобута срібна нагорода у голболі. Це історична нагорода для України. Вперше за всі паралімпійські ігри наші хлопці добилися фіналу. І щойно у додатковому часі лише поступилися команді Японії. Ми дуже вірили в них, дуже сподівалися. І це срібло на вагу золота, яку вибрала наша голбольна чоловіча збірна. Також варто сказати і про срібну нагороду у легкій атлетиці. Сьогодні Боторчук Оксана, може ви пам'ятаєте, героїня фільму «Пульс» українських режисерів, про неї був створений фільм. Ось Оксанка здобула свою ще чергову нагороду, 12-ту вже взагалі за всю спортивну кар'єру. У неї в Пекіні, нагадаю, вона дебютувала в Пекіні, це її 5-та паралімпіада, і в неї в Пекіні було тоді на дебютній паралімпіаді було золото. Тож немає несподіванок. Несподіванки є, вони дуже приємні. Ну і звісно, є такі не дуже приємні несподіванки, коли спортсмени у дуже важкій боротьбі все-таки не досягають тої цілі або мети, або мрії, скажімо так. Для нас сьогодні дійсно було дуже таким неймовірним. Це бронзова нагорода в хендбайку Павла Баля. Павло у нас учасник і зимової паралімпійської збірної, і тепер дебютант літньої паралімпійської збірної. І для мене також було дуже приємно, що Міжнародна федерація з зимових видів спорту привітала нашого Павла Баля з бронзовою нагородою на літніх паралімпійських іграх. А які дисципліни для наших спортсменів цього разу стали дебютними? Ну ось, скажімо так, перша дисципліна – це боча. І ви знаєте, що також Артем Колінько здобув бронзову нагороду в індивідуальних змаганнях кілька днів тому. А дебютний не сам велоспорт, як вид спорту, а от саме хендбайку велоспорту, де Павло Баль в шосе сьогодні виборов бронзову нагороду. Також і важлива нагорода і в голболі, хоча це не дебютний вид спорту, але хлопці 8 років до цього йшли, щоб здобути ліцензію, і це дуже круто, що вони вибороли срібну нагороду. От ви сказали, що радісні моменти, поряд з ними і такі не дуже радісні, бо не досягли тої цілі, якої ставили. А скажіть, от враховуючи те, що ми у стані війни, в яких умовах готувалися наші спортсмени?
І здебільшого ця підготовка, вона відбувалася в Україні чи за кордоном? Ви знаєте, здебільшого, не можна сказати здебільшого, підготовка відбувалася як в Україні, так і за кордоном. Є частина спортсменів, які втратили свої домівки, і вони вимушені були, ну, зокрема з Маріуполя, спортсмени, вони вимушені були покинути рідний Маріуполь, ви знаєте чому. І вони, дехто, наприклад, такий як Данило Чупаров, він живе зараз у Рівному, проживає в Рівному, хоча виступає за Маріуполь, за Донецьку область. Комаров Олександр добрався до Австрії, а Семененко Ярослав і Анна Гондар з Херсону, вони по спеціальній програмі фінського уряду і Національного паралімпійського комітету України були прийняті в Фінляндію і тренувалися на фінській базі спортивній інститут спорту в Кисакалю. Тож це, ну, можна сказати, окремі випадки, я вам кажу, так, про які я достеменно знаю. Збірна дуже велика, і це 140 спортсменів, і здебільшого відсотків 70 тренувалися все-таки в Україні. Але напередодні Паралімпійських ігор була можливість забезпечити тренування за кордоном саме перед від'їздом на Паралімпіаду, щоб ця важка дорога до Парижу не впливала на спортивний результат спортсменів. І дійсно це було правильне рішення, що деякі види спорту приїхали значно раніше, дехто з них був в інших містах і в інших країнах Європи, а дехто був, власне, у Франції вже. І таким чином ми скоротили цей період важкого звикання і важкої адаптації. Тобто, тому що саме власна дорога дуже важка зараз з інших країн, з інших країн додому і з Києва до Європи. Пані Наталія, я вам дякую за те, що в цей час ви до нас доєдналися, за добрі новини. А в першу чергу хочу подякувати нашим спортсменам, паралімпійцям, що вони представляють нашу Україну як незламну і переможницю. Дякую. Разом переможемо. Переможемо. Це була Наталія Гарач, речниця Національного паралімпійського комітету.